Правоохоронці закликають вірян бути особливо пильними на Великдень. Ворог може влаштувати провокації. Російська пропаганда поширила вже не одну таку заяву про можливі насильницькі дії щодо віруючих у період великодніх свят і церковних богослужінь в Україні. Також закликаємо українців бути особливо пильними у цей період. Служба безпеки України та Національна поліція докладуть максимум зусиль, щоб Великдень пройшов безпечно. Проте громадянам слід врахувати, що в нашій країні триває війна. І ворог готовий до будь-яких дій щодо цивільного населення. Повага до церков і святинь у нього теж відсутня. Про це свідчать численні бомбардування таких об'єктів. У зв'язку з цим рекомендуємо вірянам утриматися від масових скупчень у культових спорудах, а главам церков мінімалізувати кількість присутніх на святкових богослужіннях. Також просимо дотримуватися правил комендантської години, установлених цивільними адміністраціями кожного регіону.